Христос Воскрес! Вітаю вас, браті і сестри! Четверта неділя після Пасхи. І в цю неділю церква згадує пам'ять про чудо, яке сотворив Господь. Одне з багатьох чудес, але саме це чудо сьогодні церква нагадує нам. Про те, як Господь зцілив розслабленого. Господь багато творив чудес, воскрешав мертвих, Господь зціляв недужих. І ось сьогоднішній цей день церква саме згадує одне із таких чудес. Євангельське благовістування сьогоднішнього дня повістує нам, що в Єрусалимі біля овечих воріт є купальня, яка по-єврейськи звалась «Милість Божа». І ось в цю купальню, говорить нам Євангеліст Іоанн, щороку сходив ангел Божий, який збурював воду. І перший, хто спускався в цю купальню, отримував одужання, хоч би яку недугу він не мав. І ось біля цієї купальні лежало дуже багато людей – хворих, сліпих, кривих. Всі чаяли цього часу, щоб першими війти в воду. Серед цих людей був один чоловік, який 38 років лежав і не міг ніяк потрапити першим в купальню, щоб зцілитися. Цей чоловік був розслаблений. І ось, каже евангеліст, через час Христос входить до Єрусалима. І він, прийшовши до цієї купальні, побачив біль, страждання цієї людини, яка мучилась, яка страждала від цієї болю. Господь спитав нього, чи хочеш бути здоровим? Цей чоловік здивувався і сказав, так, Господи, хочу. А хто не хоче бути здоровим? Кожен з нас хоче бути здоровим. І якщо б у нас запитали, чи хочеш ти бути здоровим, то яка б людина сказала, ні, я не хочу цього. Цей чоловік також сказав, так, Господи, я хочу бути здоровим. І Христос каже, встань, візьми постіль свою і ходи. Це було чудо, браті і сестри. Навіть цьому чоловікові не прийшлось окунатися в цю купальню, а тільки одне слово Господнє було достатньо, щоб цей чоловік став і став здоровим. І ось евангеліст каже нам далі, що він пішов в храм помолитися Богові. А фарисеї, які бачили це, запитали його, хто тобі зробив це, як ти став здоровим? І цей чоловік каже, не знаю як, чоловік на ім'я Ісус зцілив мене. І коли вказав на Господа, то іудеї дуже збурювались, що це чудо Христос утворив в суботу. Це Євангеліє, дорогі браті і сестри, навчає нас з вами, що за гріхи наші часто ми з вами страждаємо. Що за гріхи Господь посилає і хвороби, і нам з вами. Але для одної мети, щоб людина зрозуміла і зцілилася. І церква закликає нас з вами, що якщо ми захворіли, ми не повинні перше бігти по лікарям, шукати цілителів, а перші наші дії треба прийти в церкву і сповідати свої гріхи. Через сповідь в гріхах Господь часто посилає прощення, а значить і зцілення. Я хочу сьогодні розповісти вам одну таку історію з рівня Патіріка, де розповідається про одного чоловіка, який жив бідно, він працював, ось плів корзинки там продавав, а за ці гроші залишав собі трошки на хліб, а все інше роздавав бідним. І ось жив він так багато років, і все було в нього добре. Але одного разу йому прийшло на сумнів. А що, як я захворію? Хто мене буде лікувати? Звідки я візьму гроші на своє лікування? І він почав гроші ці, замість того, що давати бідним, відкладати собі на всякий випадок, як ми це любимо часто. От, вдруг захворіє, вдруг щось трапиться. І ось, дійсно, з ним трапилась неприємність. І в нього дуже захворіла нога, і він зліг, і не міг навіть нічого зробити. А коли роздумував над своїм буттям, він згадав той час, коли він працював, все було добре, і зрозумів, що це за той сумнів, який він чинив перед Богом, за те, що він перестав жити праведно, а почав економити собі гроші. І він розкаявся в гріхах і каже,
повествування нам, що він тут же зцілився. Тобто, як бачимо, браті і сестри, гроші не все вирішують в нашому житті. Часто є такі хвороби, які людина не може зцілити за гроші. От, а Господь для людини може зробити все. Тому віримо в Господа, живемо праведними, і хай Бог благословить нас на всякі благі діла. Христос воскрес, воістину воскрес! Господь Його царістя, в ліпоту облечеся.